У Тернополі завершився останній етап проєкту «Обличчя бізнесу в громаді». В рамках цього будь-хто мав змогу розвинути свою підприємницьку діяльність у громаді. Наталя Лазарчук, керівниця ініціативи, розповідає, люди зверталися з дуже різними та цікавими ідеями. На ті запити, з якими до нас приходили на консультації, я завжди дивувалася, де в людей береться стільки натхнення, оскільки і сил, і терпіння, оскільки багато людей було релокованих. Як їм важко було адаптовуватися перший період, з якими вони питаннями приходили. І ми десь в межах нашого центру і даного проєкту хотіли їм допомогти, і тому підключали різних спеціалістів, аби вирішити їхні запити якнайкраще. На завершальній зустрічі учасники проєкту представили вже готові результати. Серед них Руслан Величко. Чоловік із сім'єю на початку повномасштабної війни переїхав із Маріуполя до Тернополя. Тут після 9-місячного навчання у рамках проєкту «Обличчя бізнесу в громаді» він відкрив пекарні. Зовсім випадково почали працювати в даній сфері, в даному бізнесі, виробництво хлібобуличних виробів, кондитерських виробів. Хочеться сказати, що працювати в будь-який період завжди важко працювати, починати якісь справи. Ну, ми, в принципі, ніколи не боялися якихось труднощів. Про можливості започаткування власної справи підприємці можуть ознайомитись на сайті Тернопільської міської ради, розповідає одна із розробниць цифрових інструментів Мар'яна Зварич. У нас є окремий інвестиційний сайт, розроблений в рамках даного проєкту, де доступні всі проєкти, де ми шукаємо інвесторів. Окрім того, там можна знайти за допомогою просто легенького пошуку, можна відфільтрувати проекти. Проекти вони нанесені, вони доступні, можна їх переглядати. І за допомогою дуже такого простого пошуку можна відфільтрувати за вартістю, можна відфільтрувати за наявністю комунікацій, які підведені до ділянки чи до приміщення, що пропонується. Програма проєкту спрямована на підтримку економічного зростання України. Реалізовується цей проєкт за співфінансування Європейського Союзу та уряду Німеччини. Окрім цього, Дія Бізнес Тернопіль проводить навчання для тих, хто вже має бізнес, та для усіх, хто тільки намагається розпочати власну справу. Ці всі курси вони відбувалися офлайн на базі центру, проте ми виготовили також відеолекції, які доступні на нашому порталі, і їх можна переглянути тим, хто не мав можливості долучитися до нашого курсу.